Чао тутті. Минулого разу я привітала дівчинку Діану, яка залюбки слухає мене та ділиться своїми враженнями з рідними та друзями. А сьогодні до Діани приєднується ще й Даніїл. Дякую вам, діти, за увагу і за те, що ви ще й рекламуєте мої відео. Тож запрошуйте рідних і друзів і продовжуємо слухати твір Роальда Даля «La fabbrica di cioccolato» – «Шоколадна фабрика». Наступна розповідь називається «I biglietti d'oro» – «Золоті квитки». «Вой, діре, ти хочеш сказати, che veramente, що тепер справді sarà permesso alla gente, можна буде людям di entrare nella fabbrica, потрапити на територію фабрики», «esclamò nonno Joe», вигукнув дідусь Джо. «Presto, leggici l'articolo», «швидше, читай нам, що там пишуть». «Va bene». «Гаразд», – risposil signor Bucket, – відповів містер Bucket, сп'янандо il giornale, розгортаючи газету. «State a sentire», – «слухайте». «Bollettino della sera», – «вечірний бюлетень». «Il signor Willy Wonka», – «містер Willy Wonka», «il genio del dolciumi», – «геніальний кондитер», «che nessuno ha più visto», якого ніхто не бачив, «negli ultimi 10 anni», останні 10 років. «Ci ha inviato oggi», надіслав нам сьогодні, «il seguente annuncio», наступне оголошення. «Io, Willy Wonka», «я, Willy Wonka», «ho deciso», вирішив, «di permettere a 5 bambini», дозволити 5 дітям, «non più di 5», «не більше 5», «бадате бене», «зауважте», «di visitare quest'anno», «відвідати цього року», «la mia fabbrica», «мою фабрику», «і 5 fortunati», 5 щасливчиків, «saranno accompagnati nella visita», «супроводжуватиму під час візиту», «da me personalmente», «я особисто», «e a essi», «і їм», «sarà concesso di vedere», «дозволять побачити», «tutti i segreti e le magie della mia fabbrica», «всі секрети та чудеса моєї фабрики». Alla fine della visita guidata, після закінчення екскурсії, come dono speciale, в якості особливого призу, sarà loro consegnata, вони отримають una scorta di cioccolate e caramelle, запас шоколаду та інших солодощів, che durerà per tutta la vita, яких вистачить на все життя. Perciò tenete gli occhi aperti per i biglietti d'oro, тож пильнуйте за золотими квитками. «Ho fatto stampare», я надрукував, 5 білетті, 5 квитків su carta d'oro, на золоченому папері. «Еліо наскості» і сховав їх «in 5 confezioni normali», у 5 стандартних пачок «di comuni tavolette di cioccolato», звичайних плиток шоколаду. «Queste tavolette», ці батончики, «potrebbero trovarsi dovunque», можуть виявитися де завгодно. «In qualsiasi negozio», в будь-якому магазині, «di una qualunque strada», на будь-якій вулиці.
in una delle tante città, будь-якому з багатьох міст Діоні Паезе дель Мондо, будь-якої країни світу. Su tutti i banconi, на всіх прилавках, che vendono i prodotti dolciari Wonka, які продають кондитерські вироби фабрики Wonka. І cinque fortunati, 5 щасливчиків, che troveranno questi biglietti d'oro, які знайдуть ці золоті квитки, saranno i soli, будуть єдиними, cui sarà permesso di visitare, кому буде дозволено відвідати, la mia fabbrica, мою фабрику, e di vedere, та побачити, come fatta dentro ora, як вона зараз виглядає зсередини. Buona fortuna a voi tutti, щастя вам усім, e in bocca al lupo, і ні пуху, ні пера. Firmato Willy Wonka, підпис Willy Wonka. Quello è suonato, цей чоловік божевільний, морморо нонна Джозефіне, пробурмотіла бабуся Джозефіна. Niente affatto, зовсім ні. «È brillante!» – «Це геніально!» – «Есклама нонно Джоє!» – вигукнув дідусь Джо. «È un mago!» – «Він справжній чарівник!» «Provate a immaginare!» – «Тільки уявіть собі!» – «Cosa accadrà adesso!» – «Що зараз розпочнеться?» «Tutto il mondo!» – «Весь світ!» Сіметтера Алла Качча буде полювати «Ді Куе Чінкве Більєті Доро» на ці 5 золотих квитків. «Тутті компреранно, кожен буде купувати «Ле таволетте ді чоколато Делла Вонка» – «Шоколадні батончики Вонка». Nella speranza di trovarne uno, в надії знайти один з них. Ne venderà più che mai. Обсяги продажів зростуть як ніколи. Ah, che bellezza sarebbe trovarne uno. А як було б чудово знайти такий квиток? È una scorta di cioccolate e caramelle per tutto il resto della vita. Це довічний запас шоколаду та цукерок gratis, безкоштовно. Disse nonno George, сказав дідусь Джордж. Provate un po' a immaginare una cosa del genere. Спробуйте уявити щось подібне. Чи vorrà un camion per portarne tante? Щоб перевезти стільки, потрібна вантажівка. Інтервенне нонна Джорджина. Втрутилася бабуся Джорджина. Al solo pensiero. Тільки від однієї лише думки про це. Mi sento male. Мені стає погано. Disse нонна Джозефіна. Сказала бабуся Джозефіна. «Те, що кецце! Що за нісенітниця?» – ескламо нонно Джо, вигукнув дідусь Джо. «Пенса un po' Чарлі! Уяви собі, Чарлі! Non sarebbe una gran bella cosa! Чи не було б чудово aprire una confezione di cioccolato? Відкрити коробку шоколаду? E scoprirci dentro і знайти всередині «Uno scintillante biglietto d'oro» – блискучий золотий квиток. «Certo, nonnino, звичайно, дідусю, ma non c'è neanche da sperarci, але на це немає жодної надії», – disse mestamente Чарлі, сумно сказав Чарлі. «А ме tocca».
Ванка, соло уна таволетта ді чоколато аланно. Я отримую лише одну плитку шоколаду на рік. Non si può mai sapere, tesoro. Хто знає, любий? Lo confortò nonna Giorgina. Втішала його бабуся Джорджина. Il tuo compleanno è tra una settimana. Через тиждень твій день народження. Hai le stesse probabilità. Ти маєш такі шанси. Di chiunque altro. Як і будь-хто інший. Temo che questo non sia del tutto vero. Боюся, що це, на жаль, не зовсім так. Disse nonno George, сказав дідусь Джордж. I ragazzi che troveranno i biglietti d'oro sono quelli, набагато більше шансів знайти золоті квитки у тих дітей, che possono permettersi, які можуть дозволити собі, di comprare una tavoletta di cioccolato al giorno, купувати шоколадку щодня. Al nostro caro Charlie, наш дорогий Чарлі, не tocca solo una all'anno. Отримує її лише одну на рік. Non c'è neanche da sperarci. На це навіть не варто сподіватися. Наступна розповідь дідуся Джо називається «I primi due vincitori» – «Два перші переможці». І я впевнена, що і Діані, і Даніїлу, і усім вашим друзям та рідним цікаво, хто ж ці двоє таких щасливчиків, які знайшли перші золоті квитки. Тож, щоб не пропустити наступне відео, натисніть на дзвіночок нагадування, який сповістить вас про вихід наступного відео. А ще не забудьте поставити вподобайку, щоб як можна більше людей, бажаючих читати італійською з перекладом на українську, дізналося про те, що ми тут читаємо. Buona lettura, a presto!